Майстриня Майя Пономарьова виготовляє ляльок з біокераміки. Це суміш солоного тіста з целюлозою. Свою першу ляльку жінка зліпила 3 роки тому. За цей час її колекція поповнилась майже на 50 виробів. Каже, що при бажанні навчитись такій техніці може кожен, незважаючи на те, що вона доволі складна. Процес дуже такий трудоємкий. Чому? Ліпити з тіста не дуже легко, і тісто полюбляє лише горизонтальні пласти, а об'єм – це дуже складно. Природньо їх висушую, я не використовую іншу якусь техніку. Я виліпила, і вона при звичайній температурі висихає дуже довго. Один бік, потім інший бік. Тобто це дуже такий довгенький процес. Але я тішуся тим, що вона екологічно чиста. Це сучасні екологічні ляльки. Поряд з майстриною – інша експозиція – художниці Оксани Хижняк. Вона презентувала свої роботи у різних країнах, серед яких Чехія, Угорщина та Словаччина. Цього разу на виставці у рідному місті вона представила близько 30 картин. Виставка називається «Мандри на папері». І тут такий збір робіт моїх різних часів. Така зробила найбільшу географію. Сюди, де була і Швеція, і Туреччина, і Краків, Польща, Прага, трошки є і Київ, і Львів, і наше узбережжя. Немає дуже великих робіт, але така камерність має свій сенс. Тут якраз для бібліотеки дуже підходячий формат. Відвідувачі одразу 2 виставок діляться враженнями. От в цих роботах настільки чувствується її доброта, її харизма, її якийсь внутрішній світ. Ці роботи, вони всі настільки пропитані от цією добротою, світлістю, що хочеться от приходити, дивитися, хочеться їй пожелати ще більше творити, вдохновення. Я поки побачила тільки от картини про море, я думаю, що я ще посмотрю. Ну, мені дуже подобається. Дуже подобається акварельна краска. Взагалі, я к художникам відношусь, як це для мене такі диковинні люди. Виставка майстринь триватиме до 16 березня. Відвідати її можна на 6-му поверсі Запорізької обласної універсальної наукової бібліотеки у відділі мистецтв. Тетяна Кучеренко, Ірина Дєдушева, Едгар Копитов, ТВ5.